Доброго ранку. В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Наталія Гузєєва. У Рахівському районі у ДТП загинув 72-річний чоловік. Він їхав на квадроциклі, не впорався з керуванням і перекинувся на швидкості. Інцидент стався між селами Косівська Поляна і Луг. Водій від отриманих травм загинув на місці. Про це повідомила речниця Нацполіції на Закарпатті Інеса Манзулич-Іванова. Експерти встановили, що після аварії чоловіка переїхав невідомий автомобіль. Зараз особа цього водія встановлюється. За фактом аварії поліцейські Рахівського відділення відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинили смерть потерпілого. Безкоштовна недільна школа для підготовки до ЗНО з фізики та математики розпочала роботу в Ужгородському національному університеті. Уроки проводять педагоги фізичного та математичного факультетів. Для участі у заняттях недільної школи необхідно зареєструватись на сайті фізичного факультету або надіслати електронного листа, якому вказати прізвище, ім'я по батькові, учня та номер школи. Або звернутися у деканат фізичного факультету і самостійно подати заявку. Поштових, спортивних та декоративних голубів показали на обласній виставці птахів в Ужгороді. Вона відбулася в неділю 18 листопада. Під час заходу нагороди вручили власникам спортивних голубів, які протягом року брали участь у змаганнях на визначення найкращого. Своїх птахів учасники спортивної номінації, їх було 64, привезли з Іршави, Виноградова, Мукачева, Берегівського району та Ужгорода. Голуби – то й основа мого життя. Я маю вдома. Ну, більше як 50 голубів. Вони мені дають наснагу, я з ними відпочиваю, вони мені створюють певну атмосферу, певний настрій, і я без них не можу. Проходять кожної неділі змагання, тобто голуби випускаються десь на певній дистанції, там є графік змагань. І вже по ітогах цих результатів, тобто кращі голуби з кращими нальотками, з кращими результатами будуть нагороджуватися. Ужгородський гандбольний клуб «Карпати» поступився Миколаївському «Реалу». Поєдинок відбувся 17 листопада у спорткомплексі «Юність» під час п'ятого туру жіночої суперліги. Напередодні протистояння «Карпати» перебували на третій позиції. Відставали на одне очко від миколаївської команди. У п'ятницю закарпатські гандболістки переграли суперниць із рахунком 24-21. У сьогоднішньому поєдинку миколаївські гравчині зуміли здобути перемогу. Після першої половини зустрічі рахунок був 12-11 за господарями. Всі грали від захисту. Це з рахунку помітно. Низька результативність, але в обороні добре впорались. Суперник старався нас стримати, але ми намагалися тримати наш темп. Не вистачило нам сьогодні характеру молодим гравчиням, які тільки починають грати у суперлізі. Вони не змогли проявити себе на належному рівні. У другій половині поєдинку «Реал» довів матч до переможного завершення. Підсумковий результат – 22-23. Забракло сьогодні кітки полусередньо. Якщо лінійні виконували кількість кітків, то полусередні свою гру сьогодні практично не зіграли. Нам не вистачало більше фізичної підготовки. Вчора ми витратили багато сил. І я думаю, на наступній ігрі ми виграємо дві ігри. Дуже морально важка гра. Я скажу чесно, скільки граємо з Ужгородом, у нас не було жодної перемоги. Ми налаштовувалися тільки на позитивний результат. Сьогодні наш воротар просто золото. Якби не вона, я не знаю, як би гра повернулася. Завдяки їй і хорошим оборонним діям нам вдалося перемогти. Опісля 10 турів Карпати на третій позиції з 14 балами. Другими йдуть гравчині миколаївської команди. У них 15 очок. На першій сходинці львівська галичанка, у активі якої 19 пунктів. На цю годину у нас все. Ефір продовжує «Ранок на тисі».